Добрий день. Я перепрошую, перед тим, як ми офіційно почнемо, давайте узгодимо зміни по регламенту, тому що частина людей запізнюється. Пане Сергію, можливо, ми тоді по регламенту з питанням, яке стосується от власне доповіді вашої і Олега Наливайка з приводу єдиної карти, тоді спустимо другим номером, якраз тоді він під'їде, а почнемо тоді з ОБСЄ, якщо ОБСЄ не проти. Добре, тоді починаємо. По-перше, добрий день. Я дуже рада всіх бачити за нашим круглим столом. Я хочу почати з хорошої новини. В нас в квітні, як ви пам'ятаєте, були представники з місії з питань свободи слова. Freedom House, там був One Ifra, там була ціла така низка хороших поважних організацій. Вони надіслали листа на ім'я президента, де дуже схвально відгукнулися власне про роботу нашої відкритої розмови. Я можу навіть зацитувати їхні добрі слова. Вони написали дослівно так: ми висловлюємо задоволення побаченою нами роботою міжвідомчої робочої групи, на засіданні якої ми побували 3 квітня. І з побаченого нами було видно, що всі запрошені вітали можливість участі у відкритому діалозі. Вони висловили сподівання, що буде вироблено такий алгоритм роботи, який дозволить ефективно розглядати усі звернення до цієї групи. В зв'язку з цим я, по-перше, хочу привітати усіх учасників, оскільки ця робота, яка в нас тут ведеться, очевидно, вона є важливою і всередині країни, і для загального іміджу країни також. Але я би хотіла запропонувати таку історію, можливо, зараз наподумати, не мусово прямо зараз її почати, а це, власне, щодо впровадження алгоритму впровадження цих рішень. Тому що завжди в нас є історія, коли з одного боку є громадські організації, з іншого боку є правові правозахисники, є законодавчі обмеження деколи, а деколи просто нерозуміння одного іншого, як, наприклад, 171 статтею. Я пропоную подумати над тим, щоб організувати якусь, можливо, робочу групу, яка продумає варіанти, власне, введення цих алгоритмів в дію. Це зараз на подумати, і потім під час, власне, обговорення нашого операційного можемо тоді всі ідеї зібрати. Є ще одна практична, більш практична новина, так само хороша, яка стосується іноземних журналістів. В лютому, я нагадаю, представники іноземних ЗМІ звернулися до нас і попросили підтримки, оскільки нові правила отримання акредитації та віз для журналістів відчутно ускладнили їхню роботу в Україні. І під час минулої зустрічі ми розглядали це питання. За 2 минулих місяці, завдяки спільній роботі працівників МЗС, МВС, Держкомтелерадіо, нам вдалося значно спростити цю процедуру. Ми також налагодили документообіг, і в нас є вже такий доволі великий практичний кейс, якщо можна так сказати, залагодження цих ситуацій. В нас вже готова вичерпна інструкція, яку ми можемо пропонувати всім іноземним журналістам, кількість яких зараз збільшується, очевидно, тому що всі приїжджають висвітлювати Євро-2012, і ця інформація стає їм все більш і більш важливішою. Цю інструкцію ми оприлюднимо на Фейсбуці. Крім цього, ми оприлюднимо покрокову історію, коли ми візьмемо просто одного будь-якого журналіста, який найшвидше до нас звернеться, і його історію, як, куди він ходив, ми так само оприлюднимо. І я прошу підтримки всіх профспілок у зв'язку з цим просто про поширення інформації, тому що журналісти, очевидно, будуть звертатися до тих, до кого першого телефону вони знайдуть в цій ситуації. Ця інструкція зараз і зразки форм, які потрібно заповнювати, є у всіх папках. Оцих синіх, які, власне, були роздані, ви можете з ними ознайомитися. Ще одне регламентне питання, оскільки ми починаємо сьогодні о 5-й, а не о 4-й, я пропоную домовитися, що завершуємо о 7-й, якщо ви не проти. Мовчазна згода, так? І оскільки ми зараз трошки рухаємо регламент, я пропоную розпочати з питання, яке стосується нашої співпраці з ОБСЄ. Координатор проєктів ОБСЄ в Україні спільно з Міністерством внутрішніх справ в межах власне відкритої розмови розпочинає серію презентацій міжнародного досвіду та кращих практик взаємодії між правоохоронними органами і працівниками ЗМІ. І я пропоную власне розказати про деталі проєкту, який називається «Сприяння вдосконаленню практики взаємодії між правоохоронними органами України та працівниками ЗМІ».
менеджера проєктів з питань демократизації в Офісі координатора проєктів ОБСЄ в Україні Тіграна Карапетяна. І готуватися до наступного – це Андрію Дзюбенко. Большое спасибо. Ну, детально про проект расскажет Андрей Дебенко, у него презентация по этому поводу готова. Я же от своего имени, от имени координатора проекта в ОБСЕ хочу поприветствовать всех участников рабочей группы и всех присутствующих и сказать, что тот проект, который сегодня будет презентовать мой коллега, направлен на то, чтобы помочь создать такую практику взаимоотношений, в которой будет меньше конфликтов между журналистами и милицией. А также мы надеемся, что проект сможет поспособствовать большей открытости правоохранительных органов перед СМИ и обществом в целом. Проблематики взаимоотношений правоохранителей и средств массовой информации достаточно много внимания уделяет и представитель ОБСЕ по вопросам свободы СМИ Дуня Миятович. И особенно важна ее работа в контексте вопросов обеспечения безопасности журналистов. И в рамках проектов мы, данного проекта мы собираемся предоставить возможность также познакомиться с экспертами, наработками и рекомендациями, в том числе и офиса госпожи Миятович. Сама по себе тема, она актуальна не только в Украине, но и в других странах. И именно с этой точки зрения мы считаем, что важно будет изучить и иностранный опыт решения похожих проблем в других странах и попытаться применить этот опыт в Украине. Разумеется, эффективность применения зарубежного опыта, она напрямую зависит в том числе от того, как мы сможем учесть украинские реалии и нормы украинского законодательства. И проект направлен на то, чтобы максимально адаптировать тот иностранный опыт, который будет изучен в рамках проекта, в том числе и к реалиям Украины. Надеемся, что те зарубежные местные экспертные возможности, которые мы будем привлекать в рамках проекта, станут стимулом для украинских бенефициаров, то есть имеется в виду и правоохранительные органы, и журналисты, и общество в целом, и журналистское сообщество, и разработать, внедрить позитивные формы сотрудничества, которые создадут более безопасные условия работы для журналистов и позволят милиции выполнять свою работу тоже эффективно и более прозрачно. Про детали проекта, как я уже сказал, вам более подробно расскажет господин Дзюбенко. Спасибо. Дякую. Прошу, пане Андрію. Насамперед, дозвольте подякувати за цю можливість виступити і розповісти вам про деталі проєкту. Проєкт сприяння вдосконаленню практики взаємодії між правоохоронними органами та працівниками ЗМІ виконується на запит двох українських органів, а саме Міністерства внутрішніх справ України та прес-служби адміністрації президента України. Власне, мета проєкту – надати підтримку правоохоронним органам України у вдосконаленні їхньої практики взаємодії з працівниками ЗМІ, щоб мінімізувати конфлікти, розробити технології їх запобігання, ну і, власне, удосконалити діяльність цих держорганів у відповідності до нових вимог законодавства в сфері доступу до інформації. Власне, проєкт буде спиратися на таких три методологічних кити. Це напрацювання Офісу представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ, практичний досвід країн-членів ОБСЄ і, власне, українські законодавство і практики. Офіс представника ОБСЄ з питань свободи ЗМІ має багато, власне, методичних напрацювань та рекомендацій. Я, власне, вивів на екран лише деякі з них, і я прошу вибачити, можливо, надто дрібний шрифт, щоб побачити, ми можемо потім розіслати цю презентацію електронною поштою учасникам групи. От, і
практичний досвід країн-членів ОБСЄ ми теж будемо окремих країн представляти в рамках цього проєкту. І дуже важливо, в принципі, те, що проєкт буде спиратися і на як на українське законодавство, так і на певні інструкції та інші практичні напрацювання, які будуть з'являтися, чи вже існують, чи в системі МВС, чи внаслідок домовленостей, які будуть виникати між Міністерством внутрішніх справ та об'єднаннями журналістів. Наприклад, йдеться про питання запровадження єдиної прес-карти. Якщо будуть тут досягнуті якісь угоди про співпрацю, то ми готові ці напрацювання також включити в програму тренінгів, які будуть надалі розроблятися. Якщо говорити про конкретні заходи, які плануються в рамках проєкту, то це така от тріада, три етапи виконання цього проєкту. Йдеться про насамперед про ознайомлення цільової аудиторії, тобто працівників Міністерства внутрішніх справ та членів міжвідомчої робочої групи з питань аналізу стану дотримання законодавства про свободу слова та захист прав журналістів. І другий етап – це розробка тренінгової програми і потім безпосереднього проведення тренінгів. Якщо деталізувати кожен з цих пунктів, то ознайомлення цільової аудиторії буде відбуватися наступним чином. Ми будемо ми проведемо серію презентацій залучених закордонних експертів в рамках міжвідомчої робочої групи. В принципі, наразі ми плануємо залучити 4 експертів. Один з них зробить загальний огляд стандартів та кращих практик, які існують в міжнародному співтоваристві, які існують рекомендації в сфері, в зоні ОБСЄ, зобов'язання держави. Другий зробить огляд практики співпраці журналістських органів саморегулювання з органами правоохоронними. І будуть двоє експертів-практиків з досвідом роботи в правоохоронних органах, які мали і позитивний, і негативний досвід розбудови співпраці ЗМІ. Ми сподіваємося, що це буде дуже корисно як для учасників групи, так і для одного з запитувачів проєкту Міністерства внутрішніх справ. І відбудеться навчальний візит групи фахівців МВС та журналістів до одної з країн, яку ще, власне, поки що ми не анонсуємо, ми її обираємо. Для розробки тренінгової програми ми плануємо залучити 4 українських експертів. Власне, вже оголосили ці вакансії, у нас є на сайті. І так само вони, дякуємо міжвідомчій робочій групі за поширення цієї інформації. Набір цих експертів ще триває. І ми плануємо забезпечити, власне, передачу цього закордонного досвіду, який ми будемо залучати в рамках проєкту, до цих експертів. Ці експерти братимуть участь в усіх наших презентаціях. І так само двоє експертів-практиків, які будуть тут робити презентації, в них буде ще окреме завдання поспілкуватися з представниками медіаспільноти тут і з працівниками МВС, проаналізувати власне практику існуючу взаємодії працівників ЗМІ та правоохоронців в Україні і розробити свої рекомендації. По-перше, рекомендації для МВС, що можна покращити, що можна вдосконалити. І по-друге, рекомендації для українських експертів, які будуть розробляти тренінги. Таким чином, в принципі, ми сподіваємося, що цей той міжнародний досвід, який ми будемо залучати, він потрапить безпосередньо до кінцевих отримувачів цієї інформації, до тих, хто відвідуватиме наші тренінги. І, в принципі, цей етап завершиться презентацією розробленої тренінгової програми. Цю тренінгову програму ми презентуємо тут на засіданнях міжвідомчої робочої групи.
От, і, звісно, потім буде проведення тренінгів. Власне, графік виконання. Ми сподіваємося, що завершити ознайомлення з міжнародним досвідом за липень-вересень. Тренінгову програму завершити розробку до кінця жовтня. І самі тренінги відбудуться в листопаді-грудні. Якщо говорити про деталі тренінгів, то йтиметься про 5 тренінгів в Києві та регіонах. Кожен тренінг буде складатися з двох днів. Дводенна програма, і в принципі це буде кущовий метод, тобто учасників з сусідніх областей ми будемо звозити до місця проведення тренінгу. Ну і учасники будуть в цих тренінгів відповідальні працівники МВС, як в центральному апараті, так і регіональних управліннях. І, звісно, представники, активісти журналістської спільноти. Власне, це, якщо коротко, про проєкт. Все, я готовий або відповідати на питання зараз, або, в принципі, ось наші контакти мої і моєї колеги, які займаються цим проєктом. Ми готові приймати і питання, і пропозиції, як по телефону, так і електронною поштою. Дякую. Будь ласка, може запитання або коментарі до пана Андрія? Що сьогодні всі такі спокійні? День такий. Я зрозуміла. Ми досі ще чекаємо пана Олега, це з приводу, власне, нашого запитання, яке б мало бути першим, це по ідентифікації журналістів. Пане Сергію, може почнемо зараз тоді? Я тільки в двох словах поясню, про що йдеться. Ми дуже часто говорили, власне, про єдину карту для преси. І Репортери без кордонів піднімали це питання, і з МВС працювали, і зі всіма. І я знаю, що ще, будучи журналістом, це постійно йшлося про цю історію на всіх засіданнях всіх профспілок. І жодного разу це ніколи не доходило ні до якої завершального, ні до якого етапу. І, власне, зараз керівник НСЖУ Олег Наливайко, якого ми чекаємо з хвилини на хвилину, заявив так само про те, що про створення єдиної прес-карти всеукраїнської, і він вийшов з цією ініціативою. Він запропонував це до обговорення сьогодні. Перед тим, як надати слово панові Сергію, я хочу сказати і від прес-служби, і як прес-секретар, що ми дуже вітаємо цю ініціативу. Мені здається, що вона є не тільки на часі, вона допоможе життю як всіх прес-служб, так, я сподіваюся, і журналістів, і я сподіваюся, що в тому числі правоохоронних органів в цьому контексті. Прошу, пане Сергію. Доброго дня всім. Власне, це дуже попередня поки що інформація, це такі напрацювання, які є, але важливо те, що дійсно вдалося зрушити з місця обговорення цієї проблеми саме між профспілкою і спілкою журналістів, тому що ситуація така. Сьогодні емітентами всеукраїнських прес-карт є дві найбільші організації – це ННПУ і НСЖУ. Крім того, кожна редакція також видає. І ми вже знаємо, що під час виборів 2004 року була масова емісія, прес-карт видавались кому завгодно ці прес-карти, і були навіть спеціальні заяви про спілки, комісії журналістської етики щодо цього. Така ж сама ситуація повторилася 2010 року, була спільна знову заява. Минулого року з'явилася в Україні інформаційна агенція, приватна якась, яка під виглядом журналістських розслідувань вела детективну діяльність і теж будь-кому за 30 гривень видавала всеукраїнське якесь посвідчення журналістське. Власне, минулого року нам спілкою журналістів вдалося домовитись про те, що треба вже реально створювати національну прес-карту, тим більше, що цю ідею підтримує Міжнародна федерація журналістів. Найлегше, що вдалося зробити, тобто швидше, це приблизно... Це ще не остаточний дизайн, але вже у нас є інформація, як ми собі бачимо, як ця прес-карта буде виглядати. Що складні питання, які залишились? По-перше, немає остаточної домовленості щодо того, який буде пул тих організацій, хто видаватиме ці прес-карти. Тому що, наприклад, поки що ми працюємо разом з профспілка і спілка. Але дуже важливо, щоб в цю роботу включилися асоціації видавців періодичної преси. Тобто, щоб вони видавали членам своєї асоціації ці прес-карти, єдині національні прес-карти. Дуже важливо, щоб включилась Національна асоціація мовників.
нам і, можливо, індустріальний телевізійний комітет, тобто галузеві об'єднання. Власне, ми поки що так широко не виносили це питання, бо ми намагалися опрацювати технічні процедури, от спілка і проспілка, як ця емісія буде відбуватися, і найголовніше, як буде відбуватися контроль за цими прес-картами, щоб вони не потрапляли в руки людей, які не журналісти. І що важливо, це контроль за дотриманням власниками цих прес-карт професійних стандартів. Тому що, наприклад, позиція проспілки, і у нас це правило діє в проспілці, що ми делегували право контролю комісії журналістської етики. Тобто, якщо комісія журналістської етики виносить рішення про те, що член проспілки, який має проспілкове посвідчення, грубо порушує етичні стандарти, то проспілка може відібрати в нього прес-карту на підставі такого рішення. І, наприклад, от ми спілкувалися з колегами у Франції, там теж, якщо журналіст порушує професійні стандарти, є відповідні рішення, то йому не видадуть прес-карту. І дуже важливо розробити цей механізм контролю. Поки що от у цих фінальних таких рішень, як це працюватиме, їх немає. Але, в принципі, є загальне бачення серед учасників цього процесу, що треба рухатись в цьому напрямку. І я дуже сподіваюся, що цього року, можливо, навіть до початку виборів, нам вдасться вийти на фінальну стадію. Можливо, тоді ми запросимо, власне, створимо таку міні-робочу групу чи якісь такі секторальну історію. І незалежно від того, коли в нас буде наступне засідання, ми просто зберемо цих людей, запросимо Погорєлова, Катю, ну тобто обидвох Кать, з нами із ІТК, і відповідно Мостового, для того, щоб розробити, щоб дати старт вже ну, детальнішій розробці. МВС, я так розумію, потрібно, УДО. Ну, хто ще? Дивіться, думки тут розходяться, тому що є дві позиції. З одного боку, звісно, хотілося б прискорити цей процес, з іншого боку, є позиція така, що все ж таки це питання саморегуляції галузі, і нам не хотілося, щоб це ну, якось було під тиском якихось державних органів. Ми готові узгоджувати, коли самі організації журналістські узгодять, як вони це собі бачать, ми готові узгоджувати процедури щодо визнання цих прес-карт і контролю за їх емісією з МВС, там, з УДО. Але, наприклад, було питання щодо відкриття баз даних. Тут є у нас питання, чи варто нам відкривати для правоохоронних бази даних, якщо журналісти, наприклад, працюють під псевдонімом. Ми ж не можемо цю інформацію розкрити. Тобто це інформація, яка буде закрита. Але з іншого боку, ми маємо надати гарантії правоохоронцям, що ці прес-карти не будуть потрапляти будь-до кого. От ці технічні питання треба узгодити. Для цього, можливо, є сенс зібрати таку невеличку робочу групу і обговорити, як зробити цей механізм, щоб він не був елементом тотального контролю, але щоб він підвищував довіру правоохоронців до власників цих прес-карт, що це дійсно журналісти. Як тоді можемо домовитися? Ми тоді чекаємо від вас сигналу, як від профспілок, коли ви будете готові для того, щоб запрошувати. Ми просто, щоб ви розуміли, ми готові надати цю площадку як варіант для співпраці, якщо ви хочете встигнути до виборів. Ну, давайте спробуємо тоді зробити це як власне, ну, не в такому великому форматі, а в робочому форматі зібратися і проговорити це питання. Можливо. Добре, домовилися. Тоді, коли ви будете готові, давайте сигнал або мені, або Ірі, і ми запросимо, якщо, звичайно, не проти Тоді я дуже перепрошую, але, на жаль, мені треба їхати на роботу вже. Зараз пішли дзвінки. Якщо ви не проти, я попрошу Іру провести до кінця власне наше засідання. Єдине питання, що ми досі чекаємо Наливайка, я тоді пропоную по карті, якщо є ще комусь щось сказати, прошу сказати. І, можливо, ми тоді повернемося до цієї історії, коли він приїде. Прошу. Додам ще два слова. Зараз просто ми, якби узгодивши більш-менш питання між нашими організаціями, ми звернулися по досвіду до спілок і проспілок журналістів в європейських країнах, тому ми ще якби підтягнемо інформацію, як це питання регулюється у них. Наразі ми працюємо з польською спілкою журналістів, з британською спілкою журналістів, і я думаю, що якраз от ми десь до кінця липня ми це все будемо мати вже більш чітку структуру. Як це можна зробити у нас? Чи є ще якісь пропозиції, власне, з цієї єдиної прес-карти? Ні? Їдемо далі? Якщо можна, я оголошу наступну історію, і ми поміняємося двома місцями. Йдеться про звернення, які надходять до міжвідомчої робочої групи, які вивчають, відповідно, правоохоронці, і мій, очевидно.
Я прошу про стан справ щодо цих звернень проінформувати пана Віктора Замфірова. Дякую. Генеральної прокуратури нами вивчається прийняті рішення як підпорядкованими прокурорами, так і іншими правоохоронними органами, дається їм оцінка. І, зокрема, я хочу проінформувати, що прокуратурою Печерського району міста Києва 4 травня поточного року скасовано постанову Печерського районного управління внутрішніх справ від 28 квітня про відмову порушення кримінальної справи та порушено кримінальну справу за частиною 1 статті 125 за фактом спричинення умисного тілесного ушкодження журналісту телеканалу ICTV Тетяні Третяк. Проведення досудового слідства доручено слідчій міліції. Підстав для порушення кримінальної справи за статтею 171 Кримінального кодексу України прокуратурою Печерського району не встановлено. Генеральна прокуратура з прийнятим рішенням погодилась. Ми виходили з того, що діяльності знімальної групи ніхто не заважав. Була проводилась відеозйомка, безперешкодно бралось інтерв'ю. А всі дії вже проходили після того, як уже журналіст закінчив виконувати свої обов'язки. Також за фактом подій, які були 30 березня цього року, мала місце в лісовому масиві на проспекту Перемоги 139 міста Києва. Прокуратурою Святошинського району міста Києва винесено постанову про відмову порушення кримінальної справи стосовно працівників Святошинського районного управління внутрішніх справ та полку патрульно-постової служби за відсутності в їх діях складу злочину статті 171 Кримінального кодексу. Перевіркою, зокрема, встановлено, були дискусії того разу, що під час чинення опору працівника міліції заступник начальника Святошинського райуправління міліції ЗЕВа голосно пропередив про можливість застосування зброї. Такі команди не суперечать закону України про міліцію, в подальшому зброя працівниками міліції не застосовувалась. Крім того, вказаний працівник рукою відштовхував журналіста, який знаходився позаду нього та намагався взяти в нього коментар під час безпосереднього виконання їм своїх службових дій. З прийнятим рішенням Генеральна прокуратура теж згодилась. Водночас Святошинським районним управлінням МВС України в місті Києві 2-4 порушено кримінальну справу за статтею 296 Кримінального кодексу України за фактом хуліганських дій невстановлених осіб. Заходи припинення, які заважали діяти згаданим працівникам міліції. Ну і щодо законності вказано в цих рішень, Генеральна прокуратура, як я вже сказав, з ними погодилась. Загалом протягом 2020 року до нас надійшло 26 звернень. Це були з Автономної Республіки Крим, Івано-Франківська, Закарпатська, Запорізька, Львівської областей та інших. За цими зверненнями 2 направлено за належністю, по 15 роз'яснення, по 8 прийнято рішення про відмову порушення кримінальної справи. Одне звернення задоволено. Я хотів би ще, так сказати, звернутися до присутніх тут представників засобів інформації, що аналіз тих от звернень, які до нас надходять скаргами, та прокурорських перевірок цих питань, які виникають, що ці питання потребують нашого спільного обговорення та вирішення, щоб унеможливити непорозуміння між представниками правоохоронних органів та представниками засобів масової інформації. І Генеральна прокуратура вважає цю площадку, цей майданчик, який є міжвідомчою групою, якраз тою можливістю знайти цю згоду. Ну, насамперед, про що я хотів би сказати. Ми підтримуємо це, так сказати, введення цієї прес-карти, яке надало б можливість ідентифікувати представників засобу інформації. Адже виконання працівниками правоохоронних органів своїх обов'язків і намагання журналістів взяти інтерв'ю по тим гострим питанням, виникають конфлікт. І ми розуміємо, що, так сказати, емоційне находження працівника міліції, який виконує свої обов'язки, і тут журналіст перед ним стає, намагається взяти інтерв'ю, це не завжди працівник міліції розуміє, хто перед ним. От. Насамперед, тому ми підтримуємо цю картку про ідентифікацію. Також потребує вдосконалення законодавства щодо прав обов'язків журналістів. Зокрема, як показує практика, взаємовідносини між працівниками органів правоохоронних, працівниками органів влади, виникає, так сказати, конфліктні ситуації. Ми хотіли б, побажали б журналістам з повагою відноситись до працівників як влади, так і правоохоронних органів, поважати виконання ними своїх службових обов'язків. Ну і, зокрема, я хотів би проінформувати, що мають місце, коли працівники засобів масової інформації здобувають певні переваги з питань використання своїх і, як сказав би, так сказати,
зловживають. Як для прикладу хочу привести такі дані, ну, у нас недосконалість нашого законодавства на зараз цього питання. Це, зокрема, використання засобів для відстрілу гумових, відстрілу патронів, споряджених гумовими снарядами, які одержують особи, які тимчасово стають журналістами. Для прикладу хочу привести, по Київській області було проведено перевірки, встановлено 39 випадків видачі таких дозволів працівникам газети «Копійка». За результатами перевірки встановлено, що в газеті 25 осіб не працюють. Ну, але всі вони отримали засоби для відстрілу гумових снарядів. Зараз редакторам даної газети припинено з ними трудові відносини, анульовано посвідчення, і зараз працівники міліції розшукують цих громадян для, так сказати, щоб у них вилучити засоби травматичної дії. Ну, аналогічні факти були не тільки по Київській області, вони були і в Одеській області, і в Чернівецькій, і в інших областях. Тому ці питання потребують корективи. Ну, і наприкінці хочу наголосити, що Генеральна прокуратура завжди взаємодіє з представниками засобу інформації і готова завжди надавати їм інформацію. Дякую. Дякую. Будь ласка. Я хочу попросити пана Замфірова на наступне засідання по можливості надати нам матеріали службового розслідування, яке було проведено стосовно полковника Зеви, який чинив дії у Святошинському лісництві, оскільки, за моєю інформацією, ну, власне, наші адвокати досліджували його дії і знайшли там кілька порушень закону про міліцію. І було б цікаво побачити реальну аргументацію Генпрокуратури, чому ви відмовились навіть винести йому догану. Оскільки, по-перше, він був без посвідчення. По-друге, за моєю інформацією, на час цих подій він перебував взагалі у відпустці. По-третє, він знову ж таки закликав до зброї, коли поряд були діти, пенсіонери, що за законом про міліцію неприпустимо. Ну і останні ті дії, що він чинив щодо журналіста. Журналіст був абсолютно легко ідентифікований. Він був з мікрофоном, він був з камерою, він був з бейджиком. Тобто, пані Оксана, ми можемо подивитись запис. Є ж запис. Пане Замфіров, будь ласка, можемо отримати матеріали питання, службового я розслідування? Я хочу вас поінформувати. Службову перевірку прокуратура не проводила, оскільки це проводило МВС. А, тоді питання до МВС. Чи можемо ми отримати матеріали службового розслідування? Матеріали службового розслідування виключно для службового користування. Так, ми проінформували громадськість, що за результатами їх проведення порушень не виявлено. І відповідно заход дисциплінарного впливу за зазначені дії, за які ви запитуєте. Згідно закону про інформацію, прошу розглядати моє прохання як інформаційний запит, висловлений вам в усній формі. Можу надати вам свою адресу, але було б добре, якби це було представлено от саме на засіданні комісії. Якщо ви дійсно впевнені, що ваші аргументи абсолютно правильні, ну переконайте нас, будь ласка, ми хочемо їх побачити. Можливо, ми помиляємось. Дайте нам матеріали цього службового розслідування. Це питання ми вже розглядаємо другий раз. Так, я думаю, що у нас є багато актуальних питань. Це було питань, на комітеті особливо при Верховній Раді. Тут не лише. Ми перший раз його тут розглядали, другий раз розглядали при комітеті Верховної Ради, і зараз третій раз до нього повертаємося. Я думаю, що маса актуальних питань, яким краще приділити увагу, аніж повертатися до цього. Дякую. Тобто ви відмовляєтесь, так? Ви відмовляєтесь надати матеріали. Я не прошу ставити це питання на розгляд. Я прошу сказав, надати що матеріали службового розслідування. Матеріали службового розслідування ми вам не можемо надати. На якій підставі? На підставі закону і на підставі наших відомчих. Ну тоді напишіть мені, на якій підставі, ви можете мені надати. Згідно діючого законодавства, то яка особа, яка була потерпівша, яка Сафаров, так? Він може, має право з ним ознайомитись, будь ласка. Я прошу, як член міжвідомчої робочої групи. Пусть хай він прийде, ознайомиться з матеріалом. Ми можемо ознайомитись, дійсно. Відмовний матеріал, хай вивчить його, будь ласка. Ви відмовляєтесь мені надати ці матеріали на моє питання? Я ще раз сказав. Будь ласка, аргументуйте. Аргументую. Згідно діючого законодавства, особа, яка заінтересована, Сафаров, як він вважає, що було потерпілою, має право підійти до органів прокуратури, ознайомитись відмовними матеріалами. З відмовними матеріалами, а з матеріалами службового розслідування МВС. Якщо я буду аргументувати, то зараз це буде 3 години, так? Якщо почну ну, з Конституції, законів. Форму, це матеріали для службового користування, так? Вони не підлягають розголошенню. Але представники прокуратури, ви гарантуєте, що якщо прийде Сафаров з нашими юристами, тобто він отримає ці документи? Перепрошую, я вже на цьому засіданні, я не пам'ятаю скільки, я 8-ме засідання. Я перший. Будь ласка. Сафаров приходить і знайомиться з матеріалами. Але матеріали МВС ми не отримали.
Я розумію, що пані Оксані потрібно, як я вже сказав, другий пункт – скандал. Нет, я бы, например, хотела тоже сказать о том, что то, что мы слышим, свидетельствует о нежелании вас рассматривать этот вопрос и давать ответы. Вы говорите о том, что это не менее актуальный вопрос, чем множество других. Но для нас этот вопрос вообще актуальный, тем более, что Оксана Ромео, представитель партии Пескадуна, говорит о том, что есть свидетельство все-таки нарушений со стороны милиции. Это питание было предметом розгляду уже не один раз. Я про нього інформував на комітеті. Яку відповідь вам потрібно, щоб вона вас задовольняла? Ви скажіть мені, я її вам надам. Чіткі аргументи, чому була відказана в впровадженні. І після цього ми так... Почекайте. То різні, речі. Романюк задає одне питання, ви даєте інше, так? І тут виходить в комплексі. Одне питання до прокуратури, інше питання до мене. Стосовно матеріалів службового розслідування, вони для службового користування, ми їх надати не можемо. Якщо звернетесь ви до нас з запитом, ми вам, вам надамо інформацію, що було проведено службове розслідування і результати. Так? Що стосується матеріалів про відмову у порушенні кримінальної справи, це компетенція прокуратури. А я прошу от юриста тут присутнього, Рома, прокоментуй, будь ласка, чи є це державною таємницею. Якщо там якісь персональні дані цього міліціонера, можна дати цю інформацію частково, закон дозволяє її дати частково. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, якщо це службова інформація, то в принципі вона є службова і вона є з обмеженим доступом до моменту, доки не прийнято остаточне рішення. Пункт 1 частини 1 статті 9 закону. Якщо вже прийнято остаточне рішення, ця інформація вже не може бути службовою. Може бути виняток, що там якась інформація стосовно, дійсно, може там, стосовно оборони країни, нацбезпеки, таке інше, дійсно, це силова структура. Але, в принципі, документ сам надається, а вилучаються з нього тільки ті елементи, які містять таку інформацію, так, з обмеженим доступом. Відповідні там слова, речення, малюнки, фотографії і таке інше. Ну, я не впевнений, що там є чітка аргументація, навіть якщо ми ці документи отримаємо. Просто воно вже зрозуміло, що міліція вважає, що це нормально, якщо за таких обставин офіцер закликає застосовувати зброю, коли навколо там пенсіонери, діти, таке інше. Ну, відповідно, це буде бити по репутації. З приводу документів, побачимо ми їх чи не побачимо, але результат ми вже маємо. Дякую. Можна мені додати? Я не хочу, щоб ми зараз надавали оцінку діям цього працівника міліції. Що стосується доступу до публічної інформації, є відповідний підрозділ, визначений у МВС, який відповідає за цей напрямок роботи. Згідно чинного законодавства, ви можете подати запит, як то усний, письмовий, чи емейлом, чи як вам заманеться, але до цього підрозділу і вам обов'язково нададуть відповідь. Якщо ці дані службового розслідування з грифом ДСК, тобто для службового користування, віднесені до переліку інформації з обмеженим доступом, там вже будуть якісь, ну, обмеження, так. Але цей підрозділ вам надасть інформацію. Добре? Добре. Давайте звертатися і не робити з цього... Ми вже подавали просто запити, насправді нам прийшла відповідь на 5 абзаців, абсолютно неінформативних, там просто якщо є порушення у діях цього підрозділу... Я ще раз подам цей запит і зроблю його публічним на цей раз. Давайте так зробимо. І я хочу зазначити, що якщо журналісти порушують етичний кодекс, ми, наприклад, ми їх не захищаємо. Ми слідкуємо чітко за тим, щоб професія лишалась, мала повагу. І так само я хочу закликати міліцію, якщо у ваших співробітників є якісь там порушення в роботі, щоб ви їх не покривали, а щоб принаймні було якісь хоча б, ну, якісь публічні заяви, тому що зараз ми не бачимо цього. І це дуже негативно впливає на імідж того ж МВС, на довіру до нього. Добре. МВС в ніякому разі не є закритою від загалу структури. Мені не зрозумілий ваш сміх, тому що є принципова позиція на відкритість діяльності міліції. Можна мені договорити? Спасибо. Хорошо. Ну, ми начали розводити, поэтому будьте добрі, я договорю, а потім ми дадим слово вам.
Поэтому, если есть определенные претензии к действиям того или иного сотрудника милиции, есть надзирающий орган, прокуратура, которая дает оценку этим действиям. Мы предоставляем в данном случае материалы нашего, да, служебного расследования и так далее. Они дают оценку. Если есть нарушения, поверьте, у прокуратуры точно нет никаких оснований защищать сотрудников милиции. Это их прямая обязанность пресечь правонарушения или преступления, если они имеют место. Спасибо. Дякую. Давайте ми не будемо дійсно в процедурні питання заходити, тому що в нас дуже багато питань. Ну, зараз у нас якраз буде поточка.нет слухатись наступне питання, і, можливо, якраз це все загалом ви озвучите свою позицію. Я пропоную так. Оскільки на минулому засіданні Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, де я була присутня, і всі депутати зійшлися на тому, що варто відмітити те, що МВС запрацювало краще, тому ми будемо сподіватися, що воно ще краще буде працювати, і на нашому, можливо, не наступному, але через кілька засідань всі представники, або, можливо, частково представники різних професійних об'єднань і журналістської спільноти теж це помітять. Я попрошу також Олега Татарова, якщо можна прокоментувати, тому що в нас питання експресу ще в порядку денному, яке перекладається з одного засідання на інше, все інші виникали факти. Прошу коротко поінформувати, і ми перейдемо. Так, газета «Експрес». Дякую. Це також уже другий раз я буду коментувати ситуацію, яка склалася по газеті «Експрес». Взагалі до правоохоронних органів газета «Експрес» зверталася 12 разів. 5 з них було звернення до органів внутрішніх справ. За результатами 2 звернень, там були в нас порушені кримінальні справи. Одна по підробці документів, 358 частина Кримінального кодексу. Вона після розслідування направлялася до органів прокуратури, але була повернута, відповідно, зупинено досудове слідство у зв'язку з невстановленою особою, яка вчинила злочин. Інша справа, на якій був присутній пан Починок, ми її обговорювали, це кримінальна справа щодо вчинення крадіжки його особистих речей у одному з розважальних закладів міста Львова. У справі була встановлена особа, яка вчинила злочин 77-го року народження. Під час розслідування вона померла, відповідно справа була закрита згідно до пункту 8 статті 6 Кримінально-процесуального кодексу України. Більше звернень з газети «Експрес» до МВС не було. А що хочу сказати з приводу пана Починка, який прийшов заявою до міліції, неодноразово слідчим запрошувався він для проведення допиту, інших слідчих дій, але він не з'являвся і таким чином заважав нормальному проведенню досудового розслідування і прийняттю законного рішення. Дякую за увагу. Дякую. Чи є ще запитання учасників? Немає, так? Дякую. До нас приєднався Олег Наливайко. Вітаємо його тут. Дякую, що до нас доїхали. На Фейсбуці з'явилась відкрита розмова. Про це ви чули на початку травня. Дякую, хто приєднався. Окремо дякую кореспонденту порталу .net, який теж приєднався. Крім того, він до нас звернувся, власне, щодо інциденту, який всім відомий, який активно обговорювався. На жаль, це звернення стало першим таким нашій відкритій розмові, і ми відразу на нього відреагували, запропонувавши включити до порядку денного дане питання і запросивши Віталія на засідання. Прошу, Віталій може розповісти коротко, що відбувалось. Крім того, його колега має відеоматеріали, які хотів би фотоматеріали. У нас є технічні можливості. Добрий день усім. Розпочну. Я думаю, що багато хто вже знайомий з цією справою, чув, бачив і по телевізору, і у зверненнях. Буду коротенько скажу про це. Парку Перемоги під час громадської акції, яка там відбувалася, я як фотокореспондент порталу .net проводив зйомку. І під час цієї зйомки на мене напала людина, як потім стало вже відомо, це директор парку Перемога, і металевим предметом наніс мені тілесні ушкодження. На даний момент, по-перше, працівники, я досі не повідомлений, я був забраний в лікарню швидкої допомоги, я давав пояснення, я писав заяву в міліцію про те, що на мене був скоєний напад.
І на місці працівники «Беркуту», які приїхали на місце, вони відмовлялися затримувати людину, яка напала на мене. Це перше. Друге, коли я писав заяву, мені слідчий навіть забув дати направлення до судової медичної експертизи, щоб я зняв побої. По-третє, досі, на даний момент, я не маю офіційної відповіді від міліції на мою заяву. Заява була написана 4 травня, сьогодні вже 30 травня. Ну, оце у мене такі питання до представників МВС. Ну і до працівників прокуратури, яка зараз, здається, ще проводить перевірку щодо, чи являюсь я працівником ЗМІ, чи журналіст, чи не журналіст, хотів би запитати, чи є у нас в країні інтернет, чи є у нас в інтернеті ЗМІ, і яка доля новин в інтернеті в Україні, знаєте? Поки що такі от питання у мене. Дякую. Дякую. Прошу, Олег Татарович. Дякую. 4 травня поточного року, близько 18 години до Дніпровського управління, надійшло звернення по 102 про те, що по вулиці Алішера Навої невідома група людей вчиняє хуліганські дії. Дану подію було зареєстровано в журналі реєстрації заяв та повідомлень про злочин. Виїхала слідчо-оперативна група. За результатами дослідчої перевірки було прийнято рішення про порушення кримінальної справи, передбаченої частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України за вчинення хуліганських дій. Також надійшло звернення до міліції від громадянина Лебезника. Матеріали були долучені до кримінальної справи, про яку я нині зазначав, але на вимогу прокуратури були направлені матеріали, виділені з матеріалів кримінальної справи до прокуратури, яка в цей час проводить дослідчу перевірку. Ну, а зустрічне запитання, вибачте, будь ласка, я переб'ю. Є фото і відео людини, яка мене б'є. Чому ця людина досі не затримана? Після того, як буде прийнято рішення прокуратурою, про наявність чи відсутність ознак злочину, передбачено статтею 171 Кримінального кодексу, так? Матеріали будуть нам розглянуті, і відповідно буде прийнято рішення по факту нанесення тілесних ушкоджень. Ну добре, а на місці, ну от коли я звернувся на місці до двох нарядів «Беркуту» з вимогою затримати людину, яка мене била, чому працівники «Беркуту» цього не робили? Ці факти будуть перевірені в рамках розслідування кримінальної справи. А можна питання? Дуже просте. Да. От дивіться, якби отак от хтось взяв і вдарив президента країни, скільки б часу знадобилось міліції, щоб його затримати і заарештувати? Скільки б часу знадобилось прокуратури для того, щоб визначити, чи є в діях особи злочин, чи немає? Якщо всі докази, ось вони наявні, ми їх бачимо на екрані. Кримінально-процесуальний закон нам встановлює термін 3 доби і 10 діб, протягом якого ми повинні прийняти рішення по заяві та повідомлення про злочин. Але є винятки. Коли матеріали направляються з органу в орган, то відповідно нова реєстрація і прокурорний орган, який здійснює, то здійснює перевірку матеріалів заяви та повідомлення про злочин. 27 днів. Що заважає це зробити? Це ж не олігарх. Не якийсь там чиновник високого рангу. Ну, здавалося б, тут у вас можливості повинні бути. Що заважає зробити і прийняти рішення за 27 днів? Скажіть, будь ласка. Ви ж розумієте, що це все робить неефективним усю нашу роботу тут? Давайте ми по порядку питання. Щоб у нас не вийшло допрос, як ми говорили. Значить, роз'яснюю. Першочергово була порушена кримінальна справа, як ми вже казали, 4 травня за статтею 296. На вимогу прокуратури Дніпровського району міста Києва були виділені матеріали за статтею для прийняття рішення за статтею 171. Оскільки виникло питання, що тут може бути злочин скоєний відносно журналіста за статтею 171. Прокуратура району в 10-денний термін, відповідно до вимог чинного законодавства, провела перевірку і прийняла рішення 25.05 про винесення постанови про відмову порушення кримінальної справи, що послужило підставою цьому. Тому що з пояснень керівника фотослужби товариства Digital
Венч Котельникова, лабезник, згідно чинного законодавства, не відноситься до категорії журналістів. Цим прокуратура керувалася. Скільки користувачів інтернету на Україні, я не знаю. Може, якщо хто знає, хай повідомить. Будь ласка. Я забув сказати. Дане рішення зараз вивчається Генеральною прокуратурою України. Ми свою точку ще не сказали, оскільки 25-го тільки відмовили. Ми витребували матеріал. Ми досконало, як я вже на початку говорив, вивчимо це питання. І дамо оцінку рішення прийнято прокуратури Дніпровського району. Можна спросити, а чому іменно от Котельников, чи як ви назвали, от він определяє? Тому що журналіст... він керівник фотослужби товариства Digital Ventures. Тобто він уповномочен рішати. Це то, що у мене є з тих матеріалів, які є. Ми вивчимо, як я вам сказав, 25-го відмовлено. І 27 днів вже пройшло. Які 25-го, 5-го, сьогодні яке у нас число? Дозвольте доповнити стосовно інтернет-ЗМІ, якщо дозволите. Значить, я ще раз, ви почуєте мене. Ми 10 днів прийняли. 25-го прокуратура Дніпровської руни прийняла рішення. Я говорю о том, що произошло это 27 днів назад. Розслідується кримінальна справа за 296-ю. Сергей задал хороший вопрос. Если бы вот это все было учинено не против лобезника, да, который журналист или не журналист, у вас вызывает сомнение, а вот против президента или против премьер-министра, сколько бы... Ще рассказываю, в цьому злочині було дві... Определиться. Хуліганство і злочин відносно журналіста. Міліція порушила кримінальну справу, проводила розслідування відносно хуліганських дій. Прокуратура для того, щоб не було оцінки, що суб'єктивно підходять, витребувала матеріали відносно лабезника як журналіста і вивчила їх. Якщо дві, ми перейшли б на статтю 171. Ми прийшли до висновку, що тут немає злочину відносно журналіста. Тому що Котельников некий дав определення, що він не журналіст. Роман, а як в цій ситуації на самом деле нужно було діяти? Можна юристу це сказати? Да, прошу. Поняття журналіста визначає закон України про державну підтримку ЗМІ і соціальний захист журналістів. І тут не треба питатися у його роботодавця, вважає він його журналістом чи не вважає. Треба питатися у його роботодавця, яку роботу робить ця людина, і порівнювати з тим визначенням журналіста, яке міститься в законі, і на підставі цього вже робити висновки. І в мене ще одне питання. От пан Віталій каже, що не затримали цю особу. Ну тут затримання – це крайній захід дійсно, але її треба було встановити. Тобто, чи працівники Беркута, вони встановили, хто бив? Вони витребували в нього документи? Ні? Вони, а як ви дізналися? Вони на нього не звертали увагу. Просто він собі ходив поруч з працівниками Беркуту і взагалі ніяких дій щодо цієї людини працівники Беркуту не робили. Вибачте, будь ласка, присядьте. Стосовно пана Котельникова, він дійсно є головою фотослужби, але, наскільки мені відомо, він надавав інформацію про обов'язки Віталіка як фотографа. І в цій інформації було чітко вказано, які службові обов'язки. Це збирання інформації, це право фотожурналіста самостійно обирати тему зйомки, місце зйомки, самостійно планувати свою роботу і оприлюднення інформації. Наскільки мені відомо, все це підпадає під закон про роботу журналістів. І немає ніякої основи для того, щоб вважати фотожурналіста інтернет-порталу не журналістом. Тому все-таки питання, на основі чого було зроблено такий висновок, чи тільки тому, що до закону вказано, що це особи, які працюють на радіо, телебачення та преси, через те, що у нас не актуалізована інформація про інтернет. Ну це, дозвольте мені відповісти, це якраз ключове питання. Визначене інтернет-ЗМІ. Його немає в законі і так далі. Тому вирішувати, чи є людина журналістом, чи ні, ми не можемо на власний розсуд, ми керуємось законом. Подождіть, ми зараз вже мали, секундочку, є тільки репліка, ми зараз вже мали ответ, что на основании заключения Котельникова, которое вот опровергается, он вызнан не журналистом. Что это? А сейчас коллега говорит о том, что на самом деле он не определял, журналист или не журналист, а он дал ту информацию, которую его просили. Я перепрошую, а це ми, в общем-то, как кажут, рассуждаем, не видя материалов. Каждое мнение высказываем. Исходя из ваших слов. Я же объяснил с пояснением керівника фотослужбы, то в Digital Колесникова, с него. Прокуратура Дніпровського району, приймаючи рішення, виходила з цього.
С чего? Еще одно зауважение. С того, то есть что... вы сами определили журналиста, но не журналист. Уже не Котельников, а теперь вы говорите, что прокуратура определила. Коли опитали керівника фотослужби, є? Ви, це ваш підлеглий? Він у вас працює? Ні, я не маю отношення к точке. Розумієте? Что я мы сталкиваемся с тем, что вы, собственно говоря, не говорите, почему вы определили журналиста, а не журналист. Ви знаєте, коли його била ця людина, директор парку, Віталій себе максимально ідентифікував як журналіста. У нього було посвідчення, у нього було бейдж, у нього був в руках фотоапарат, він кричав, що він є журналістом. Тобто людина, яка його била, била журналіста. Вона свідомо знала, що це журналіст. Мало того, ця людина викручувала руки присутнім на зйомках іншим журналістам, які також мали в руках там фотоапарати. Він цілеспрямовано атакував журналістів. Тут не йде питання далі, ваше визначення, чи є він журналістом, чи ні. Він бив його саме як журналіста. Знаете, ну я представлюсь, меня зовут Требухов Максим, я коллега Виталика, это я его позвал на эту съемку, и я располагаю, наверное, больше информации вообще по этим делам, больше, чем вы, заметьте, хотя это ваша работа. Вот мне просто надоело это слушать, это очередной бред. Я вот хочу всем показать, мои коллеги меня знают, вот эту вещь. С вот этой вещи я хожу на съемки. Знаете, почему я ее беру с собой? Не потому, что я снимаю драки, не потому, что я хожу на эти съемки, а потому, что там присутствуют сотрудники МПД. И опасность исходит именно от них. И теперь я расскажу об этом случае, потому что то, что я слушаю сейчас от вас, и то, что я слышал на допросах меня, очень классно, мне понравилось. Я провел небольшое журналистское расследование, больше 5 лет занимаюсь незаконными застройками в городе Киеве. И теперь разбираемся по порядку. То есть, ладно, журналисты они не хотят признавать, теперь смотрим. Директор коммунального парка отдает часть парка коммунального неизвестным людям. Там на фотографиях видно, это дикие бомжи-алкоголики, которые бегают с досками по парку. Директор парка на своем джипе разъезжает по парку на бешеной скорости. Продолжаем дальше. Он нападает, на фотографиях видно, что люди, которые якобы там совершали правонарушение, по которому вы возбудили дело, находятся в стороне от нас. Он напал сугубо на фотокоров. Кроме Виталика, он нападал на меня, пытался выхватить камеру, и об этом я давал показания и на месте, и потом в прокуратуре. Целенаправленно выхватывал и пытался разбить камеру. С нами была девушка, она не журналист. Она то, что сейчас модно называется блогер. Она снимала все это на видео. Он и заломал руку, чуть не выломал, и бил рукой другой по камере, чтобы выбить ее в видеокамеру. То есть человек целенаправленно пытался скрыть то, что снимается, незаконно его деятельность. В парке, мало того, хочу заметить, это не храм. Это виниловая палатка, в которых обычно разливается пиво. А вы до сих пор не видите никакого повода для возбуждения дела и ареста этого человека, который сам признался, что он это сделал. Нету, они сами, люди, которые там присутствуют, сами подтверждают неоднократно. Есть видео, фотоматериалы, есть аудиозаписи, на котором они скажут, да, у них нет разрешения на данный вид деятельности. А знаете, чем занимается прокуратура? Знаете, что спрашивали у моих коллег? А почему я бил этого директора? А вправду ли я его бил после того, как он на меня напал? Видели они четко, что он на меня нападал, или может быть это я на него напал? То есть я так понимаю, что намного выгоднее и интереснее прикрыть директора, который совершает преступления на каждом шагу своей деятельности. Или как это можно объяснить? Я півхвилини, будь ласка, прокоментую. Но, давайте. Ні на одному засіданні не Віктор Анатолійович, не я ні разу собі не дозволяли повисити тон, так? І не говорити, тим більше, що хтось бред розказує. Так, давайте один одного будемо поважати. А ці факти про... Ні, ну почекайте, я вас не перебивав, так? Я вас не перебивав, так? А ці факти, про які ви говорите, то вони будуть досліджені в рамках розслідування. Я цього дуже багато слышав, як і мої колеги. Тепер смотрите, що тут зображено. Ви бачите сотрудника міліції? Или ви його не бачите там? Він нападає на журналіста? Тобто він не журналіст, так? Следовательно, я могу подойти точно так же сейчас к вам, пробить вам голову и сказать, что вы не были сотрудником МВД или еще кем бы то ни было, правда? Я могу согласиться еще раз с Олегом Юрьевичем о том, что давайте не переходить на оскорбления. Подождите, мы выслушивали очень долго ваш фарс по поводу всяких там разборов. Как вы считаете, кого считаете журналистами, кого нет? Насколько я знаю, по законодательству предусмотрена милиция определять, что мне делать и как делать. Так, почекайте. Давайте зробим наступним чином, я пропоную. Взагалі, ні, так пусть увидит. Максим, можна
Можно коллеги, секунду? Продолжайте. Давайте, если они не хотят, давайте. Вот весь межведомственная комиссия, смотрите. А... Вот видите, что вы можете заметить. Так, почекайте. А то, нападение на журналиста вы не замечаете. Да? Максим, почекайте. Давайте так. Сьогодні ви присутні... З цього не було. Максим, можна я скажу? Да, я вас дякую. Слушаю. Сьогодні ви присутні на 8-му засіданні. Дякую за присутність вашу. Да? А, в принципі, тут всі присутні, і, які працюють вже біля року. Над усіма зверненнями, які до нас надходять. Над усіма. І жодне звернення, тут є, наприклад, представник ІМІ Роман Головенко, який не дасть, кажуть, збрехати. Усі звернення, які знаходяться на контролі міжвідомчої робочої групи, вони знімаються з контролю лише за погодження представників Репортерів без кордонів, ІМІ і так далі. Для цього відбуваються відкриті обговорення, як у нас сьогодні тут, закриті зустрічі, які відбуваються періодично і в МВС, і в Генеральній прокуратурі. Ці люди, які присутні тут, як з правого боку від мене, так і ліворуч, вони обговорюють і знаходять варіанти, як вирішити проблеми. Ніхто не протиречить тому, що, на жаль, проблеми є як із боку правоохоронних органів, так і журналістів. І всі це визнають. І в нас тут були різні кейси, які, на жаль, показували проблему і там, і там. І ми пробуємо, як кажуть, вирішити, можливо, від малого до великого. Є глобальні проекти, які ми починаємо разом з ОБСЄ, для того, щоб, як кажуть, працювати на випередження. Є індивідуальні випадки. Що я зрозуміла, поправте мене, якщо я помиляюсь. 25 травня було, вибачте, можливо, я помилюсь, але відновлено. Відмовлено, а потім відновлено, так? Генеральне, зараз вивчає законність цього рішення. Так, значить, зараз... Так. Ми не можемо цим подати, тому що прокуратура Дніпровського району дала, ми ще не згадали, вірно відмовила, невірно відмовила. Тому, це ж ніхто не чує. Тому зараз приходять слідчі дії. Я вам скажу чесно, при формуванні порядку денного даного засідання всі правоохоронні органи і всі юристи були дуже сильно проти слухати цю справу зараз, тому що йдуть слідчі дії, і це може розглядатися як тиск взагалі на слідство. Тому... Але це звернення ваше, воно є включено до міжвідомчої робочої групи, воно знаходиться на контролі, і зараз йдуть слідчі дії. Щойно буде слідство закінчено, прийняте рішення, обов'язково, я сподіваюся, на наступному засіданні вона вже буде поінформована, як ви були свідком того, як газета «Експрес», яку ми слухали неодноразово і довго, і на комітеті, і в нас на засіданнях, і такі інші справи, буде поінформовано і вас, і усіх на загал про те, які є результати. Тобто до висновків ще не дійшли і не зроблено цих висновків фінальних. Крім того, я сподіваюся, що сьогоднішнє наше обговорення, як це вже було і неодноразово, допоможе зробити усім правильні висновки. Давайте, я сподіваюся, на цій оптимістичній ноті ми включаємо в порядок денний наступного засідання обов'язково поінформувати по вашій справі або вже про результати, або якщо, і тим більше є учасники міжвідомчої робочої групи, які постійно в нас, постійно в голосуванні при формуванні порядку денного, це і Оксана Романюк, і Наталя Лігачова, і Роман Головенко, які контролюватимуть, якщо ви не довіряєте там правоохоронним органам чи нам, вони контролюють теж, і вони будуть говорити, вони будуть це теж від вашого імені контролювати. На Фейсбуці ми теж будемо інформувати про те, що засідання, вибачте, розслідування завершено, результати такі чи інші. Там же всі мають право і можуть вільно коментувати. Крім того, якщо на наступне засідання буде запропоновано запросити, можливо, чи від вашої редакції представників, чи ще інших учасників цього інциденту, ми з задоволенням всіх запросимо. Будь ласка, ваша думка. Ми від профспілки просто готові надати довідку Генеральній прокуратурі, тому що Віталій вже більше року є членом нашої організації. Ми перевіряємо всіх, коли приймаємо, тому ми можемо дати довідки. Ці довідки приймаються до всіх посольств Шенгенської зони. Я думаю, це влучна думка, і це теж допоможе. Віталію, є ще, будь ласка? Так, у мене маленьке ще питання, просто я хотів би додати таке. У нас зараз дуже багато інтернет-ЗМІ, великих інтернет-ЗМІ. І я думаю, що вже час
прийшов підняти питання, чи є працівники інтернет-ЗМІ журналістами, чи не є, і закріпити це законодавчо. Дякую. Цілком підтримуємо цю ініціативу. Це взяло багато непорозумінь. У вас є юристи, у вас є профспілка, є об'єднання журналістське певне. Пусть вони виходять з законодавчої ініціативи. Але бачите, є юристи, є профспілка, але все одно нас не вважають журналістами. Та давайте, я думаю, дійсно розділимо, закон, хлопці, розділимо закон. Це питання. У нас були хороші... Если человек из членов профсоюза журналистского, вообще не может быть вопроса. Давайте... Нет, вот давайте все-таки не переводить тему в слишком общую. Если Максим является членом журналистского профсоюза, то он уже является по определению журналистом. Потому что есть... Я вам скажу, что есть соглашение, подписанное правительством Украины, с организацией Европейского Союза, с членами Шенгенской зоны, в котором четко указан независимый медиапрофсоюз Украины, Киевский медиапрофсоюз, Национальный союз журналистов Украины, как организации, которые имеют право выдавать посвідчення журналистов. Это международная угода, яка має вищий статус, ніж будь-який закон, який існує в Україні. Це не питання внесення змін закону, це питання компетенції. Якщо є міжнародна угода, визнана і ратифікована Верховною Радою України, то це достатнє питання для всіх посольств, крім нашої рідної міліції. Тут нема що дискутувати. Звіть мене, по Київській області я привел примір. 39, так сказати, удостоверення журналістів. Получили пістолет. Ця вся зброя видається виключно на підставі указу вашого міністра внутрішніх справ. Відмініть свій указ і не видавайте зброю. Все, скасуйте цей указ і не видавайте цю зброю. А при чому тут це діло к цьому ділу? Я перепрошую, але можна все-таки почути? Посвідчення видавали не НМПУ, так? Все-таки. От ви зараз змішуєте два діла. Абсолютно. Я ще раз повторяю, Сергій вам доказав, що посвідчення, якщо він є членом профсоюзу журналістського, значить він вже є журналістом. І це було ратифіковано Верховним Советом. Нехай нададуть при вивченні Генеральної прокуратури. А, от це друге діло, ви повинні предоставити. Будуть підстави, переглянути. А можна все-таки почути відповіді на питання Віталія? Якщо ми вже залізли в такі дебрі, журналіст, не журналіст, інтернет-ЗМІ і все таке, а відповідь на конкретні запитання. Чому не притягнуто до відповідальності цю особу? Ну, що давайте, зараз маю. Так. І чому слідчий не повідомив Віталію про те, що кримінальна справа порушена, не порушена, взагалі ніякої інформації немає. Давайте. Крім того, є відео і фото повідомлення самого цієї людини, яка визнає, що вона це робила. От якісь реакції будуть, якась відповідь конкретно? Давайте конкретно. У нас по регламенту ми обговорюємо звернення і ті кейси, які надходять до нашої робочої групи, але в нас не судове, чи докримінальне, чи і так далі слідство. Тому зараз ми підвели підсумки такі. З цим погодились всі постійні учасники. Правоохоронні органи приймають додаткову інформацію, в тому числі заяву від профспілки, яка підтверджує те, що журналіст є журналістом. Так? Правоохоронні органи завершують слідство, оголошують його висновки. Є учасники міжвідомчої робочої групи, серед яких і юристи, і представники журналістської спільноти в вигляді профспілок, громадських організацій, Репортери без кордонів, які ознайомлюються з цими результатами. Далі у нас обов'язково на наступному засіданні за місяць, у нас раз на місяць проходять засідання, будуть підведені чи проміжкові, чи фінальні підсумки. І по цьому питанню, і власне там будуть всі деталі згадані. Хто, як, чому і яка була з цього ситуація. Це що стосується вашого звернення, яке на контролі міжвідомчої робочої групи. І крім того, в нас на сайті президента в окремому розділі є усі звернення, які фіксуються. І ми сподіваємося також на це, вже ми анонсуємо, що в найближчий місяць буде, скажімо, така інтерактивна таблиця, де буде фіксувати звернення і стан справ по ньому. Наприклад, слідство ведеться там-то станом на таке-то число. Станом на таке-то висновки, закрито, знято з контролю чи не знято. Таким чином, в будь-який час, будь-яку добу
дня, там, день чи ночі, ви зможете зайти і подивитись. Значить, звернення Віталія поступило, воно зараз знаходиться в правоохоронних органах, таке слідство. Це те, що стосується вашого звернення. Що стосується законодавчої ініціативи, у нас є добра практика, ми давали свої рекомендації до закону по моралі і так далі. Можливо, дійсно, юристи спільно наші розглянуть таку можливість, щоб такі виступити з такою законодавчою ініціативою, подати, наприклад, до стаття, і можливо, ну, як давайте ми це розглянемо, наскільки це можливо. Тому що народні депутати, на жаль, на сьогодні тут не присутні в зв'язку з тим, що у всіх такий якийсь графік, сьогодні у нас таке засідання зовсім незвичне, але вони постійно присутні і охоче дають в цьому напрямі теж поради. Тобто я так розумію, поки що не буде відповіді ніякої. Ну, зараз, сьогодні вам не зможе ніхто дати відповіді, при всій повазі. І якщо ця та відповідь, яку зараз я взяла на себе сміливість підсумувати, вона влаштовує і Віталія, як я розумію, тому, я думаю, цього достатньо. Дякую. В нас є ще одна справа, яка минулих два тижні обговорилася активно в ЗМІ. Це ситуація в редакції «Уніан». Учасників жіночої робочої групи підняли питання про включення даного питання на обговорення на сьогоднішнє засідання. Всі проголосували за це. Ми навіть дістали звернення від імені керівника робочої групи прес-секретаря президента до редакції, запросивши представників редакції, які бажають прийняти участь в засіданні і хто може бути делегований від редакції представляти інтереси тих чи інших сторін. В нас сьогодні є на засіданні Олег Наливайко, який ще є і президентом «Уніану». Якщо можна, ваш. Ситуація. Ситуація в «Уніан» широка, ми набрали розгляду. Харченко відмовився від цієї посади. Ну, в першу чергу, за його словами, ця посада є така адміністративно-менеджерська. Він ніколи не займався цією роботою, його цікавить творчий напрямок діяльності. І він зараз працює над одним з інтернет-проєктів і для себе прийняв рішення не, як правильно сказати, балотуватися, висуватись на посаду президента. В зв'язку з тим, в п'ятницю було прийнято рішення менеджменту, що він звільнився за власним бажанням, ну і збори таким чином були відмінені. На сьогодні питання йде в консультативність цього приводу. Ну так, якщо в двох словах. Дякую. В нас є, на жаль, не зареєструвались перед засіданням. Прошу представитись і... Мене звуть Ольга Подірякова, я голова профспілкового осередку «Уніан» і ну, представник трудового колективу. Я працюю на посаді керівник редакції регіональних новин в «Уніані». І ну, я прийшла теж сказати пару слів. Як ну, все це сказав, те, що сказав Олег Наливайко, все так, ну, так і є. Але ну, ми дійсно прийняли заяву. Коли було прийнято рішення про переміщення нашого головного редактора на іншу посаду, ми прийняли заяву трудового колективу, і все, що ну, в цій заяві було викладено, якби всі ці ну, постулати, які ми розповсюдили, я хочу ну, просто сказати, що все це справда. І ну, це якби профспілка і трудовий колектив вважає, що це кадрове рішення було зроблене незаконно, з порушенням кодексу законів про працю. Так, включимо.
І ну, навіть якби сказати ті дії, які якби там, ну, те виправлення, яке зробив наш президент, ну, цієї ситуації, і все це, ну, вирішення цієї ситуації, це все одно не зняло того, що було, сталося порушення закону. І з боку нашого генерального директора, з боку нашого нового керівництва. І чому я тут? Я хочу сказати, що ми, ну, мені здається, от для мене особисто і для тих людей, які ви стали активістами, ну, які виступили з цією заявою, на сьогоднішній день досі існує якась загроза якихось незаконних кадрових, може, можливо, змін, переміщень або звільнень, або якихось інших, ну, погіршень умов праці. От. І мені б, ну, хотілося б, щоб все це було все-таки працював закон, працювали, ну, були проведені консультації з профспілкою, щоб керівництво нове не ігнорувало профспілку, тому що в мене є, я не буду зараз вас вже тут, ну, грузити деталями, але в мене є переписка з нашим генеральним директором офіційна, де я робила запити. Ну, до мене зверталися співробітники, які, ну, от, зокрема, керівник економічного відділу у нас звернулася до мене через її, ну, намагання її незаконно звільнити. Ми не оприлюднювали цю ситуацію, оскільки ми вирішили її. Якби ми не дали цій ситуації вийти, якби, і, ну, щоб це рішення було б таки прийнято. От. І знову-таки до мене звернувся, якби, як до голови профспілкового осередку Олександр Харченко, коли було здійснено його переміщення. От. І ще я хочу сказати, що на сьогодні, от, оскільки вже в нас наш головний редактор, ну, звільнився за власним бажанням, я насправді, ну, дійсно не знаю, ну, там, що його спонукало, але я думаю, що такі до того, як було зроблено переміщення, в нього не було ніякого бажання звільнятися з УНІАН. От. І зараз в нас, ну, є новий менеджмент і старий трудовий колектив. І мені б хотілося, щоб ми такі виробили чіткі правила, чіткі засади редакційної політики, щоб була створена редколегія, щоб була створена редакційна рада, і щоб, ну, якби ситуація в УНІАНі була на контролі, і щоб у нас не було зловживань, ну, з боку там нової адміністрації стосовно працівників. Тому я от, ну, я думаю, що ми будемо ініціювати цю раду, і хотіла б, щоб присутні тут, якби, теж, ну, слідкували за цією ситуацією, там, ну, можливо, там видали свої рекомендації там традичні. Дякую. Оскільки, пані Олю, оскільки ви так загалом охарактеризували ситуацію, з нашого досвіду дуже важливо, щоб було максимально конкретизовано, в чому були порушення законодавства. В чому були, на вашу думку, які вирішення з цього питання, щоб ми могли, ну, щоб ми могли зрозуміти, над чим працювати і куди йти? Я би тоді вас просила, як ви голова профспілки, так, УНІАН? Голова профспілкового осередку. Я би вас просила детально звернення на, теж на керівника міжвідомчої групи, на ім'я прес-секретаря президента Дар'ї Чепак. Ми обов'язково ці всі звернення тиражуємо і розсилаємо в рамках нашої робочої групи. Тут дуже важливо викласти, в чому були порушення, які саме, ну, тобто факти, цифри, факти, і ті рекомендації, ті побоювання, чи ті, скажімо, конкретні пропозиції, які би ви хотіли. Тобто, от, редколегія, редакційна рада. Так, зараз ще Оксана Романюк скаже свою думку з цього приводу. Будь ласка. Я підтримую Іру і хочу сказати, що журналісти вже заявили про порушення, які були допущені у своїй заяві, яка була оприлюднена, власне, коли ця ситуація відбулася. І оскільки там були заявлені досить суттєві порушення, в тому числі, що стосувалися не тільки трудових прав, а й редакційної політики, я думаю, що нашій міжвідомчій групі слід взяти цю ситуацію під свій контроль і дуже чітко спостерігати за розвитком ситуації, за діями нового менеджменту, щоб попередити,
якраз введення цензури, попередити порушення трудових прав працівників. І також я абсолютно підтримую заснування редакційної колегії в Уніані. Мені здається, що це взагалі буде дуже прогресивний крок і, можна сказати, навіть приклад для інших ЗМІ. Якщо це дійсно буде реалізовано і це буде справжня редакційна рада, яка буде складатися з журналістів, ну, тобто вона не буде контрольована, там, скажімо, менеджментом, а буде незалежною. Я зі свого боку, і думаю, що медіа-експерти присутні тут, я думаю, ми готові долучитися в якості експертів, юристи можуть проконсультувати, як це правильно зробити. Ми готові всіляко допомагати. Дякую. Прошу, Сергій. Ну, по-перше, я хотів би передати зараз офіційну заяву Віктору Занфірову з вимогою порушити кримінальну справу проти генерального директора Уніан пана Осадчого, а також провести розслідування і, можливо, порушити кримінальну справу проти інших керівників групи медіагрупи 1 плюс 1 за порушення статей, на нашу думку, частина 2 статті 175 Кодексу України невиплата заробітної плати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом виплат. Це стосується підприємства IT-стандарт. Ми зверталися до зверталися до робочої групи. Це стаття, частина перша статті 172 Кримінального кодексу України, грубе порушення законодавства про працю. Частина 3 статті 212 Кримінального кодексу України, ухилення від сплати податків. Стаття 219 Кримінального кодексу України, доведення до банкрутства. І частина 2 статті 364 Кримінального кодексу України, зловживання владою або службовими повноваженнями. Мова йде про те, що працівниками IT-стандарту за участі безпосередньо Вадима Осадчого була не виплачена заробітна плата за досить великий термін, там сума більше 600 тисяч гривень, і відповідно не були сплачені податки. Не були сплачені податки, не були сплачені відрахування до пенсійного фонду, загалом сума, про яку йдеться, перевищує 1 мільйон гривень. Ми зараз, я хочу передати цю заяву офіційно пану Віктору. От, у нас є достатньо доказів і достатньо документів, які доводять безпосередньо участь в цьому процесі Вадима Осадчого. Вже яка там ступінь його буде відповідальність, за це буде вирішувати прокуратура. А те, що ми маємо докази, що він керував всіма процесами штучного банкрутства підприємства IT-стандарт, саме вивели всі активи на групу 1 плюс 1. У нас є підписи їх посадових осіб під документами і так далі. От. Тому ми вважаємо, що треба порушувати кримінальну справу. Бо це питання не тільки господарче, а це питання того, як керівники медіагрупи 1 плюс 1 вводять нові форми. Не нові, це старі форми, але вони їх на іншому, більш високому рівні, рівні цензури, вводять у себе в групі. Бо саме ці люди, от ми зверталися, був розгляд питання по Олегу Деніки, якого звільнили з каналу 1 плюс 1, який був ведучим програми «Гроші». Робили ми серію запитів щодо цієї ситуації. Ось що ми отримували відповіді від пана Ткаченка, підписаний ним. А звільнили Дейнеку з порушенням трудового законодавства. І ми отримали відповідь, що посадових інструкцій журналіста, наприклад, немає у них, відсутні, хоча за законом трудовим має бути. Редакційний статут на іноземному підприємстві 1 плюс 1 продакшн відсутній і так далі. Тобто, порушується закон про Національну раду, закон про телебачення, радіомовлення, порушуються права трудові журналістів. Таким чином створена була цензура в програмі «Гроші», потім не вийшов сюжет Романа Вінтонєва в цій же самій програмі. Тобто ми бачимо, як це пов'язане. Але що хотілося б сказати? Що нам би дуже не хотілося, щоб ситуація з розглядом цієї заяви сталася такою самою, яка сталася з розглядом заяви, яку ми надсилали в Генеральну прокуратуру по незаконному звільненню пана Гужви, Ігоря Гужви. І всі побачили, як швидко змінився зміст і контент газети «Сьогодні». І що потрапило на шпальти цієї газети, і для чого це все робилось. От ми 14 березня 2012 року надіслали заяву в Генпрокуратуру з вимогою порушити кримінальну справу за статтями 170, 172, 173 Кримінального кодексу України. Отримуємо відповідь Генпрокуратури за підписом пана Симоненка, чи пані, не знаю, тут, що переслали за належністю в Київську прокуратуру. Отримав Київську, чи Пижак, переслали за належністю в Солом'янську районну прокуратуру. Солом'янська прокуратура переслали в територіальну державну інспекцію праці.
Останнє це було 7 травня. А в мене питання, ми ж не просили переслати, ми просили порушити кримінальну справу. А де рішення по кримінальній справі? Чому не відмовили в порушенні кримінальної справи? Або порушили кримінальну справу? Всі докази незаконного звільнення Гужви з його посади є. Всі документи, все є. 100% прозора справа. Це та сама ситуація, як з Віталієм Лазебником. Все є, а справи немає. Тому ми б хотіли, щоб я от передаю ці всі теж документи пану Віктору. Будь ласка. Дякую. Дякуємо. Всі документи передані, отримані, зафіксовано. Чи є ще думки, які хотіли б висловити наші учасники? Я хотіла внести предложение вот по ситуации с Уняном, более общее. Мне кажется, что вот настала пора, может быть, нам всем вместе собираться и думать о том, каким образом защищать коллективы журналистов вот при смене редакционной политики собственником. Безусловно, он имеет право, там, не нарушая законодательство, увольнять менеджеров, согласие профсоюзов и так далее и тому подобное. Но даже при соблюдении всех законодательных норм, при этом мы знаем, что, опять-таки, собственник имеет право менять редакционную политику. Да? Мы знаем, например, опыт Франции, что при смене редакционной политики журналист может уволиться с получением значительной компенсации. Я думаю, что в Украине в общей ситуации незащищенности журналиста, в принципе, от произвола со всех сторон. Вот нам вместе пора уже тоже думать и о том, что о таких законодательных каких-то инициативах. А можно я отвечу на вот эту реплику? Потому что это касается как раз Александра Ткаченко. Вот наш запрос по Олегу Дейнеке относительно соблюдения редакционной политики. На канале 1+1 в 2005 или 2006 году, я уже точно не помню, был подписан, согласно закону о телевидении и радиовещании, о телерадиокомпании, был подписан редакционный устав. И вы помните, как Олесь Терещенко, еще двое журналистов увольнялись из-за изменения редакционной политики и требовали выплатить им компенсацию. Сделали мы запрос на 1+1 относительно этого редакционного устава. И нам отвечают, что, например, у программы «Гроши» редакционного статуту немає. Тому що 2008 року група, коли Коломойський придбав телеканал, вони перереєстрували деякі, внесли зміни. От Національна Рада прийняла рішення про внесення змін щодо їхньої ліцензії. І тепер вони перекинули активи. Тобто не активи, вони перекинули структуру так збудували, що у них люди працюють в 1+1 продакшн, яка не має редакційного статуту, ніхто нічого не виконує і формально нічого не зобов'язаний. Ми звернулись до Нацради. Очікували від них роз'яснення, була громадська рада при Нацраді, яка начебто прийняла рішення на користь журналістів, але офіційно жодного документу, жодного офіційного рішення, яке б відновило дію закону, немає. Но... На самом деле, це проблема не тільки групи 1+1, це общая проблема, що зараз більшість програм, в тому числі інформаційних, производяться продакшн-студіями, да, які не являються средствами масової інформації, і не повинні мати, відповідно, редакційних устав, тобто на них дія закону о СМІ не розпространяється. Опять-таки, это наша задача, как с этим быть, да? Тому да, хорошая идея. Прерываю вас, вы извините, это вопросы журналистской работы профсоюза. Может, мы какие-нибудь тогда вас извините? Нет, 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 это вопросы прокурорского надзора, потому что... Редакционная, это же не наша. Значит, а куди нам скажете? От порушено законодавство, порушені права журналістів на каналі 1+1, конкретно. Есть, мы сказали, рассмотрим. Значит, взято... IT-стандарт – это не журналист. Так вот, прошу не путать. IT-стандарт – это не журналист. Власне, в нас по IT-стандарт була теж відповідь, ми давали. Значить, я хочу дуже подякувати усіх присутніх. Значить, да, ми беремо на контроль всі заяви, які сьогодні тут озвучені і прийняті. Сподіваюсь, ми через місяць побачимось. Да, ми все беремо на контроль. Крім того, виникли ідеї про створення таких окремих робочих груп, власне, і озвучена ідея пані Наталі Лігачової. Тому, можливо, тут можна буде продовжити дискусію, але вже більш професійному руслі. Ну, по точці нет, у вас є всі можливості зробити красиве тіло. Так, блін, ми ж казали, так. Ні, серйозно. Дякую дуже. Дякую. Thank you.
Там уже в Рівному домі прийшло консульт губернатору.